Автознижки представляють єдині знижки на Gliceset та Gliceset Max. 20% в аптеках подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Fenistil Gel. 15% в аптеках подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Черговий воєнний злочин. Російські окупанти знову цинічно розстріляли українських військовополонених. Вбивство двох військових потрапило на відео, зняте поблизу Роботиного. Наші хлопці були без зброї і не чинили опору. Уповноважений з прав людини та генпрокурор України зробили гучні заяви. Всі деталі страшного злочину та хто стріляв в українських військовополонених, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Російські військові жорстоко розстріляли двох полонених ЗСУ. Це сталося біля Роботиного на Запорізькому напрямку. Відео цинічного розстрілу беззбройних українців поширили в мережі 10 липня. Як пишуть у мережі, злочин чинили окупанти зі складу 70-го мотострілецького полку Збройних сил Російської Федерації. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на чергові звірства росіян. За інформацією Лубінця, на оприлюдненому відео пролунало близько 10 пострілів у бік беззбройних українських військових. Солдати РФ вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстріляли наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео – близько 10 пострілів у бік беззбройних. За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін і додав, що це навмисна політика злочинного режиму Кремля зі знищення всього українського. Країна-терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього – відео вбивства російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору. Окупанти ж цинічно розстрілюють беззбройних людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, злочин вчинено у червні 2024 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. В свою чергу Дмитро Лубінець зазначив, що це черговий зафільмований воєнний злочин, за який неодмінно повинна бути відповідальність. І черговий факт порушення росіянами норм Женевських конвенцій та міжнародного гуманітарного права, яких регулярно не дотримується Російська Федерація від звичайного солдата до військового керівництва, яке не забороняє вбивати і страчати українських військовополонених. Вкотре звернувся з офіційними листами до ООН та МКЧХ, щоб організації зафіксували численні вбивства беззбройних українських військовополонених російськими солдатами. За всі скоєні злочини на нашій землі і проти наших людей має бути покарання. На жаль, це не єдині звірства, які чинять російські окупанти. Нещодавно, попри усі правила війни, окупанти після взяття в полон українського захисника обезголовили його. Факт обезголовлення окупантами українського захисника зафіксували на Донеччині. Про це повідомляв Генеральний прокурор України Андрій Костін. Нові жахливі докази злочинної політики РФ, спрямованої на знищення українців. Ми отримали інформацію, що російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині. Генпрокурор розповів, що під час проведення аеророзвідки на одній з бойових позицій в Донецькій області українські військові виявили пошкоджений броньований автомобіль Сил оборони України. На ньому була відрізана голова українського захисника. Це жахливе варварство, якому не місце у 21-му сторіччі. І це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ. Не залишимо ці злочини безкарними.
Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни-терориста. Але про подібні ймовірні дії російських військ стає відомо не вперше. В квітні 2023 року у мережі з'явилося відео, на якому видно, як російські військові катують українського полоненого і відрізають йому голову. Невдовзі після появи цього відео голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у Телеграмі: «За все буде відповідальність». Вранці 12 квітня радниця Єрмака з питань комунікацій Дарія Зарівна заявила, що відео остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста. За її словами, мета оприлюднення цього відео – залякування. Цільова аудиторія – не тільки Україна, але й західні суспільства. Згодом американський телеканал CNN повідомив, що протягом тижня з'явилося два таких відео, на яких, ймовірно, показане обезголовлення українських солдатів. Зняті вони під час окремих подій. І лише згадайте, 6 березня, саме цього дня було оприлюднене відео, на якому російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі після того, як він каже «Слава Україні!». «Слава Україні! Натиск!» Управління Верховного комісара ООН з прав людини в одній зі своїх доповідей про ситуацію в Україні, що охоплює період з лютого до липня лише 23-го року, зафіксувало щонайменше 6 випадків позасудових страт українських військовополонених. Російські військові від початку грудня 23-го року, ймовірно, вбили щонайменше 15 українських військовослужбовців, які намагалися здатися в полон, і ще не менш як 6 військових, які вже здалися. Таких висновків дійшла міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Про це йдеться у доповіді організації, опублікованій на початку травня 2024 року. У двох відео, які з'явилися в інтернеті 6 березня і 11 квітня 2023 року, члени російських збройних сил катують і страчують двох українських військовополонених. У першому відео російські військовослужбовці застрелили українського військовополоненого після того, як він сказав «Слава Україні!». На другому відео російський військовослужбовець обезголовив українського полоненого. УВКПЛ має розумні підстави вважати, що обидва відео, які, ймовірно, були записані до звітного періоду, є автентичними. Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, і Росією, полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови утримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належить до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила. Втім, за усе рано чи пізно доведеться відповідати. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі. Його фото облетіло весь світ. Чоловік у білосніжній лікарській формі, майже наполовину залитій кров'ю. Під час російської ракетної атаки на лікарню Охматдит у Києві він з колегами саме оперували дитину. Його спогади про той трагічний день та шокувальні деталі про момент прильоту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російська ракета, що влучила в одне з приміщень дитячої лікарні Охматдит, вбила 2 людей. А ще понад півсотні отримали уламкові поранення. Серед них чоловік, світлина якого сколихнула усі світові медіа. Йдеться про щелепно-лицевого хірурга Олега Голубенка. У момент прильоту він разом із колегами оперував дитину. У коментарі для «Телеграфу» лікар розповів, що спочатку, 8 липня, здавалось звичайним робочим днем. Це був звичайний робочий день. Зранку п'ятихвилинка, потім ми розійшлися по відділеннях. Я підняв дитину в операційну, і ми почали проводити наркоз. Операція йшла за планом. Десь через 45 хвилин після її початку оголосили повітряну тривогу. У нас є чіткі правила, якщо тривога застає нас під час операції, ми її завершуємо. Але нову вже не починаємо. На той момент ми були приблизно на середині. Тоді лікарі почули вибухи та подумали, що ракети летять не на дитячу лікарню, проте намагалися якомога швидше закінчити свою роботу. Про це Олег Голубенко розповів у ексклюзивному коментарі кореспонденті ТСН Наталії Нагорній. Чули вибухи під час операції, а на селах, каже, десь збивають ракети. Ми такі, кажу, пришвидшимось трошки, щоб закінчимо вже, але там нам ще залишалася десь годинка працювати. І потім якийсь свист, і я очутився на підлозі. Підлозі скло летить, вікна лежать.
Я кажу, хто живий? Всі живі, все нормально, це прильот. Анестезіолог каже, я здесь, я здесь. Апарат під час прильоту просто зламався, він розбився. Спочатку Олег Голубенко перевірив, чи усі в порядку. Своєю чергою його колега-анестезіолог Ярослав Іванов одразу перевірив дитину на ручне дихання, бо апарат був пошкоджений. Далі лікарі швидко оглянули малюка, здавалося, все нормально. Вирішили спускатися на другий поверх у реанімацію. Тоді медики ще не знали, що саме сталося на дворі, куди влучила російська ракета. Олег Голубенко зазначив, що він одразу зателефонував вагітній дружині та повідомив, що з ним все добре. Далі побіг до розтрощеної токсикології розбирати завали. В той момент, каже, не відчував болю. Та додає, що з його спини витягнули скло. Я не чувствував, він був у спині, але да, він там витягав багато скла. Лікар із золотими руками та великим серцем. Так Олег Голубенка описують колеги та пацієнти. У коментарі для Телеграфу чоловік розповів, що після ракетної атаки відновитися допомагає саме робота. Знаєте, особливо відновлюватися нема часу. Так, я вже сьогодні був на роботі, як і всі мої колеги. Звісно, ми б говорили те, що сталося, але потім просто пішли працювати далі. Я перевірив свій кабінет, пошукав цілілі інструменти, розібрав книжки, які були завалені уламками. Лікар також додав, що вражений тим, наскільки люди згуртувалися після обстрілу. Мене вразила швидкість, з якою люди відреагували і прийшли на допомогу. Особливо багато було молоді. У корпусі, де я працюю, вже майже все прибрано. Наша адміністрація робить все можливе, щоб якнайшвидше відновити роботу лікарні в повному обсязі. Чесно кажучи, я навіть не дивився на годинник того дня, тому не можу сказати, скільки точно часу тривали роботи. Але людей було багато, і вони робили все можливе. Хтось прибирав, хтось приносив воду, хтось координував роботи. Виносили цеглу, віконні рами, підвіконня, все ретельно очистили. Закрили вікна плівкою та фанерою, люди просто молодці. Нагадаємо, що ракетний удар по лікарні потрапив на відео, яке доводить, що він був цілеспрямованим. На кадрах з ударом російської ракети Х-101, які опублікували напередодні, немає жодної ознаки того, що її підбили чи пошкодили, або вона відхилялася від курсу. Експерти Defense Express зробили висновок, що відео з атакою російською крилатою ракетою, яка, на жаль, не була збита, є доказом того, що саме дитяча лікарня і була ціллю для удару. Важливо зазначити, що на відео не зафіксовано жодних ознак того, що вона підбита чи пошкоджена. Також через те, що ракета перебуває на термінальній стадії польоту після традиційного маневру гірка перед ударом, вона не відхилилась від курсу. Саме координати Охмадиту були занесені в її пам'ять як мішень. І ця атака не випадковість, стане результат низької точності російських ракет або невірно прокладеного маршруту. На таку підступну атаку ворога відреагував і лікар Олег Голубенко. Я не хочу робити гучних заяв чи давати оцінки. Як лікар, я бачу наслідки цієї трагедії безпосередньо, і вони жахливі. Але що скаже світ? Висловить занепокоєння, передасть співчуття, стурбованість, і що далі? На жаль, цього недостатньо, щоб зупинити війну. Так, світова спільнота підтримує, хтось допомагає безпосередньо. Але війна триває і страждають від неї звичайні українці, чоловіки, жінки, діти. Може, це звучить дуже критично, але саме так я це бачу. На жаль, занепокоєність і співчуття не зупиняють війну. Потрібні конкретні дії. Особисто я не вважаю себе героєм. Я просто виконую свою роботу, як і тисячі інших лікарів по всій країні. І я хочу просто продовжувати рятувати і оперувати дітей, щоб наша лікарня була відбудована і все було добре. Наш медичний заклад тільки не отримав нове дихання і був на шляху до розвитку. Запрацював новий корпус, і тут сталося це. Для мене це велика трагедія, але я впевнений, що наше керівництво зробить усе можливе, щоб відновити лікарню. І вони вже роблять ці кроки. 10 липня пошуково-рятувальні операції у Києві завершили. За оновленою інформацією від судмедекспертів, які ідентифікували тіла і фрагменти тіл всіх загиблих, унаслідок ворожої атаки 8 липня в столиці загинули 33 людини, із них 5 – дітей, повідомив мер Києва Віталій Кличко. У стаціонарах столичних медзакладів наразі залишаються 33 потерпілих дорослих. Із них 4 у важкому стані та 6 дітей, госпіталізованих з лікарні «Охмадит». Своєю чергою у КМВА зробили заяву щодо відновлення столиці після ракетного удару. Зокрема, йдеться про те, що внаслідок ракетного удару ворога 8 липня по Києву у столиці було пошкоджено загалом 129 будівель усіх форм власності.
Всі об'єкти зафіксували. Відразу після терористичної повітряної атаки відповідні структурні підрозділи розпочали обстежувати та вивчати інформацію по кожній пошкодженій будівлі в Києві. На сьогодні вже прийнято рішення щодо перших етапів відновлення. Місця загального користування у багатоквартирних будинках будуть відремонтовані за рахунок коштів міста. Самі квартири, їхні вікна, балкони тощо в рамках державної програми є відновлення. Це стосується і приватних будинків. Щодо багатоповерхівки на вулиці Сальського, де російська ракета зруйнувала цілий під'їзд, спеціальна комісія має завершити свою роботу по обстеженню будівлі. На підставі висновків спеціалістів вже буде прийматися рішення, чи відбудовувати зруйновані частини, чи будинок не підлягає ремонту. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих і бажає швидкого одужання всім постраждалим внаслідок масованої атаки окупантів у Києві та інших містах України. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Сейшели та іспанське узбережжя. І все це на зарплату ТЦК та замість робочих буднів. Колишній начальник одеського ОТЦК Євген Борисов постане перед судом. Знову. Нагадаю, що екс-військома затримували вже не один раз, та й на суді чоловік вже встиг вразити своїм перформансом. Більше про справу Євгена Борисова розповім за мить. Правоохоронці завершили розслідування щодо колишнього одеського військома Євгена Борисова, який замість служби відпочивав на Сейшельських островах. Борисову інкримінують неявлення на службу без поважних причин, вчинене в умовах воєнного стану, ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану та використання завідомо підробленого документа. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Обвинувальний акт направлено до суду. Встановлено, що експосадовець виїздив за межі України у 2022-2023 році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомоги знайомого лікаря він оформляв собі виїзд, начебто на лікування, після поранення на фронті. Насправді, колишній начальник Одеського обласного ТЦК та СП їздив на коштовні курорти Сейшельських островів та Іспанії. Слідство встановило, що у 2022 році колишній керівник Одеського ТЦК та СП не з'явився вчасно на службу і ухилявся від її проходження. Причина – лікування у медзакладі. Борисов навіть надав виписку з медичної карти денного стаціонару про нібито перебування у цей період в лікарні. Ба більше, документ начебто був затверджений керівництвом лікарні, однак без прізвища лікаря та його посади. Встановлено, що екс-посадовець виїздив за межі України у 2022-2023 році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомоги знайомого лікаря він оформляв собі виїзд начебто на лікування після поранення на фронті. Як виявилося, перебуваючи на стаціонарному лікуванні у 2022 році у військовій частині, колишній військом вів лікуючого лікаря в оману та обманним шляхом отримав перевідний епікриз із медичної карти стаціонарного хворого з рекомендацією щодо направлення на лікування за кордон. При цьому слідчі встановили, що з грудня 2022 року по січень 2023 року Борисов відпочивав зі своєю матір'ю та дружиною у Республіці Сейшельські острови та Королівстві Іспанія. Фігурант обвинувачується у частині 4 статті 358 Кримінального кодексу України використання завідомо підробленого документа, частини 5 статті 407 нез'явлення вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцям, крім строкової служби, вчинене в умовах воєнного стану, частина 4 статті 409 Кримінального кодексу України ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану. Нагадаємо, що проти колишнього очільника Одеського обласного ТЦК порушено також кримінальне провадження за декількома статтями Кримінального кодексу України. 24 липня 2023 року ДБР вперше затримало колишнього воєнкома і суд помістив його під варту. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 150 мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до 12 мільйонів гривень. Колишньому воєнкому повідомили про підозри за статтями про набуття активів, які перевищують законні доходи, непояву військового вчасно на службі без поважних причин під час воєнного стану та ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом обману. Ці санкції передбачають до 10 років ув'язнення в разі обвинувального вироку. У 2023 році працівники ДБР затримали колишнього воєнкома і суд помістив його під варту.
Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 150 мільйонів гривень. Однак поступово суди зменшили суму застави до 12 мільйонів гривень. Колишньому воєнкому вже було повідомлено про підозри у набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більш ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцям, вчинені в умовах воєнного стану, вчинені кримінального правопорушення. В ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинені в умовах воєнного стану. Санкції статей передбачає до 10 років позбавлення волі. Але це не всі пригоди колишнього військома. 28 травня 2024 року правоохоронці повторно затримали екс-начальника Одеського обласного ТЦК ТСП Євгена Борисова. Також йому повідомили про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму понад 142 мільйони гривень, заявили в ДБР та Офісі Генерального прокурора. Працівники ДБР затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП після того, як за нього була внесена застава у сумі 12 мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Працівники ДБР затримали екс-посадовця у Києві сьогодні, 28 травня. Йому повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад 142 мільйони гривень. За повідомленням, це сталося просто на виході зі слідчого ізолятора в Києві. Борисов саме поспішав на волю після того, як за нього внесли заставу в сумі 12 мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Однак правоохоронцям стало відомі незаконні наміри екс-військома і його затримали знову. ДБР отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема, виїхати за кордон. Нагадаю, що Борисов опинився в епіцентрі скандалу після гучного розслідування. Журналісти «Української правди» відшукали в Іспанії маєток та офіс, які належать матері й дружині екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП. Видання зазначає, що згідно з витягами з іспанського реєстру, родина Борисова за час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості й автівок на мільйони доларів США. Ще в березні 23-го року у ЗМІ поширилася інформація, що мати головного військового комісара Одеси придбала віллу у провінції Марбелья в Іспанії, а дружина – комерційну нерухомість поруч. Також, як зазначається, у власності родини з'явився позашляховик «Мерседес Гелендваген». Журналісти УП взяли витяги з іспанського реєстру на маєток та офісне приміщення. Ті, як зазначається, підтвердили, що власниками майна приблизно на 4,5 мільйони євро є родичі Борисова. Сам Борисов заявив, що не володіє інформацією про придбання маєтків його родиною. Після розголошення цієї інформації Борисова відсторонили від виконання службових повноважень, а Державне бюро розслідувань відкрило провадження за фактом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану та незаконного збагачення. Водночас президент Володимир Зеленський дав доручення тодішньому головкому ЗСУ Валерію Залужному негайно звільнити з посади Борисова. Ще на початку директор ДБР Олексій Сухачов практично одразу після затримання Одеського воєнкома зазначав, що ця справа буде і є на особливому контролі, і те, що відомство розпочало активну співпрацю з правоохоронцями в Іспанії. І сьогодні ми з вами можемо говорити вже про перші результати. І про що це говорить? Якщо пригадати загалом історію, після затримання ви знаєте, що обвинувачується воєнком в незаконному збагаченні. Це стаття, яка потребує такої беззаперечної доказової бази. І правоохоронці одразу почали з'ясовувати, звідки ж і за які такі гроші могла купити мати екс-одеського воєнкома маєток в Іспанії на досить дорогому курорті за 4,5 мільйона євро. Або звідки у дружини понад 500 тисяч євро на офісне приміщення на тому самому курорті. Або для чого тещі дорогі Mercedes та Toyota Land Cruiser? Чому я так говорю? Тому що ДБР неодноразово зауважувало, що ряд майна, яке включає і автівки, і земельні ділянки,
і квартири різного розміру на території України, в тому числі, вони наразі перебувають під арештом, так само, як і сам підозрюваний. Хоча у підозрюваного є можливість внести заставу. Розмір просто сягає розміру вартості вілли в Іспанії. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що пророблено кропітку роботу і, відповідно, наразі встановлено, чи є ж майно насправді. Тобто, коли слідство не має доказів, ми можемо лише припускати і брати інформацію в ЗМІ як інформацію, яку потрібно перевіряти. Також ми говоримо про те, що 13 грудня, тобто вчора, працівники бюро разом із Національною поліцією Іспанії провели обшуки у вище згаданих будівлях і вилучили документи, які засвідчують право власності. І на підставі ось цих от зібраних доказів Іспанія накладає арешт на віллу та офісне приміщення. Тобто це вже доконаний час, накладено арешт. Тобто зараз ми можемо говорити, що майно арештовано не лише родини одеського воєнкома на території України, але й те, що було виявлено за кордоном. Щодо самого майна, як виявилося, що дійсно вілла ось таких великих розмірів, це 850 квадратних метрів сама вілла, а загалом ділянка, куплена з допомогою одеського воєнкома, сягає 1500 квадратних метрів. Вона оформлена на його маму безпосередньо, і це було зроблено уже в умовах повномасштабного вторгнення в грудні 2022 року. Вони купили цю віллу, проінвестували, скажімо так. А в лютому 2023, тобто на початку цього року, одеський воєнком, тому що на той момент він ще був, він обіймав свою посаду, разом з дружиною проінвестували 500 тисяч євро в офісне приміщення, яке сягало понад 220 квадратних метрів. Тобто ми з вами можемо припустити, що у них явно були якісь плани, де жити далі або де, можливо, навіть вести бізнес. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що те, що проробило ДБР на сьогоднішній день, внесе ясність в саме кримінальне провадження і вплине на процес досудового розслідування, тому що ми з вами говоримо про саме незаконне збагачення. Наразі встановлено, хто власник, причетність до найближчого родинного кола самого підозрюваного, зокрема, і його безпосередню участь, і що все це робилося, що найстрашніші в умовах воєнного стану. Але найцікавіше було на суді. Євген Борисов запевняв, що може померти, тому заарештовувати його не можна. Він заявив, що будь-якої миті у нього може відірватися тромб. Також під час судового засідання Борисов демонстрував свої травми та наслідки від вогнепального поранення. За словами Борисова, йому не можна нервувати, а лікарі нібито порадили пройти реабілітацію за кордоном. Потім сюди спариться, ну там, значить, потім третій, четвертий. На четвертому я почав втрачати сознання. П'ятий постріл, я коли падав зі стула, я отак сидів. Был шестой в голову, полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было. Далеки там Корчинский рассказывали, что они один раз он мне стрельнул и рассказывал, что я его там, что кому какие-то пропозиции работают. Но я вам официально заявляю, этого человека никогда не бачив и бачить не хотел. До этого полковник Марченко мне вызвал військовую администрацию и запропонував с ним я то старею, потому что у меня ваш сторону не имеет. А що думаєте ви, який перформанс Борисов розіграє на суді цього разу? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Жив, слава Богу.
перевірив її пульс, перевірив її дихання, було помітно, що пульс є, дихання є, але вже весь час, в принципі, вона перебувала без свідомості. 11 липня і ми перебуваємо зараз біля дитячої лікарні «Охмедит», куди 3 дні тому поцілила російська ракета. Тут і досі відчувається запах горілого, а будівельники та волонтери прибирають наслідки російської атаки. Сюди заїжджає важка техніка, ну а лікарня наразі припинила прийом маленьких пацієнтів на лікування. У момент прильоту російської ракети у лікарні перебувало кілька сотень маленьких пацієнтів, у тому числі важкохворих дітей. Адже це найбільша дитяча лікарня в Україні, де лікують діток з різними діагнозами. Через цей удар у Києві частково втрачено єдину в Україні онкогематологічну лабораторію. Пошкоджено 12 відділень – хірургічних, онкологічних, реанімаційних, а також операційні блоки. Поки й досі невідомо, чи вдасться лікарню відбудувати, чи доведеться зносити та будувати все по-новому, з фундаменту. Основний удар прийшовся на ось цей корпус, де розташовується відділення реанімації, гемодіалізу, токсикології та лабораторних досліджень. І саме тут працювала лікарка Світлана Лук'янчук, яку вбила Росія. Через атаку на лікарню, крім Світлани Лук'янчук, загинула і родичка пацієнта. Загалом, внаслідок атаки РФ по лікарні постраждало 8 дітей віком від 2,5 до 17 років. А 10 липня стало відомо про смерть хлопчика, який під час атаки перебував у реанімації, і якого згодом намагалися врятувати вже в іншій лікарні. Крім того, внаслідок удару по Охмедиту поранені кілька десятків людей і медичних працівників. У 2 медпрацівників тяжкі травми. Але жертв могло бути значно більше, якби людей та дітей не евакуювали до укриття. Ось це саме відділення, де працювала Світлана Лук'янчук. Вона була лікарем-нефрологом. І коли розпочалася повітряна тривога, саме вона почала спускати діток до укриття. В тому числі тих, хто були підключені до гемодіалізу. Таким чином, серед діток жертв немає. Але Світлана не встигла врятуватися сама, врятувала інших ціною власного життя. Тепер її називають янголом Охмедиту. Фотографії Світлани вже облетіли увесь світ. Їй було лише 30 років, і, як з'ясувалося згодом, дівчина з дитинства мріяла стати медикинею. Сама сирота її дуже рано втратила батьків. Виховувалася в будинку-інтернаті, про її навчання в медичному університеті подбали тітки. Всі люди, які її знали, кажуть про неї як про людину, яка мала покликання служити та допомагати дітям. Вона дарувала теплі обійми маленьким пацієнтам, чого сама не мала у дитинстві. Батьки колишніх пацієнтів називають Світлану лікаркою з великої букви. Вона не встигла створити власну родину, але змогла стати найріднішою для хворих дітей. Ось як про неї відгукується близька подруга Марія. Дівчина поділилася з нами спільними фото із загиблою Світланою. На них вона завжди усміхнена. Тобі скільки життя було, скільки відданості своїй справі. Ти жила цим і ніколи не мала часу на особисте життя. Нам завжди було весело разом, освічена, весела, харизматична і така цілеспрямована. Стосунки не на часі, бо ти мала за ціль стати лікарем і рятувати життя. Сонечко, я так рада, що ти була в моєму житті. Я так тішилась твоїм успіхам і зовсім не ображалася, що наші зустрічі стали рідкими. Ти жила в Охмедиті, періодично кудись літаючи на конференції. Лікарями народжуються і сьогодні забрали життя не просто моєї подруги дитинства, а людини, яка своє існування присвятила для порятунку життів. Лук'янчик Світлана Олегівна. Лікар-нефролог і просто неймовірна людина. Позитивна, добра і завжди усміхнена. Моя цибулька. 10 липня Світлану поховали у рідному Львові біля батьків. Останнім живою її бачив київський патрульний Антон. Підходячи сюди, було помітно, тут був козирьок над вікнами. І помітив, що стоїть драбина. І у вікні вже безпосередньо я бачив, що там стоїть чоловік якийсь цивільний, і було видно, що лежить жінка, але було помітно, що вона без свідомості перебуває, та, і, скажімо так, заблоковано уламками після прильоту. Це вона в приміщенні була чи тут на вулиці? Ні, це було в приміщенні, саме там на другому поверсі. Але було помітно і її, і того чоловіка, який, щойно піднявся, був по сходах, який намагався їй там допомагати. Антон розповів нам, що до останнього сподівався, що лікарка буде жити. Він намагався деблокувати дівчину з-під завалів і максимально розчистити шлях медикам, аби ті якомога швидше забрали Світлану до лікарні. Піднявшись на другий поверх та вікно, там перебував один
громадянин, який намагався, скажімо так, там було видно, що Світлана була заблокована уламками, уламками внутрішньої конструкції, та, які треба, ну, і було треба її деблокувати. Відповідно, з тим чоловіком, на жаль, я його не знаю, ми почали деблоковувати її, викидати все те, що попадало. Перед тим, як ще починати деблокувати Світлану, перевірив її пульс, перевірив її дихання. Було помітно, що пульс є, дихання є, але вже, ну, тобто весь час, в принципі, вона перебувала без свідомості. Відповідно, деблокувавши її, ми помітили, що вона отримала травму ноги. Було прийнято рішення накласти турнікета. Але, на жаль, на той час ще не прибули екстрені служби. І евакуація Світлани з другого поверху, скажімо так, власними силами була неможливою. Тому було прийнято рішення проводити всі можливі заходи для розчищення, так скажімо, шляху евакуації, да, щоб відразу по прибуттю спеціальних служб можна було якомога швидше провести евакуацію. У неї ж був пульс, було дихання, ну, тобто, скажімо так, ми, звичайно, не сподівалися на то. Та по приїзду медиків дівчина вже не дихала. Лікар швидкої, який приїхав, який піднявся до нас, щоб вже безпосередньо проводити евакуацію, але він, вже перевіривши пульс дихання, повідомив, що пульс дихання відсутній. І, відповідно, всі подальші дії проводилися вже там лікарями та рятувальниками. Після цього Антон вирішив відшукати рідних дівчини, щоб розповісти деталі її загибелі. Каже, часто для близьких важливо почути, що рідна людина не помирала у муках. В зв'язку з тим, що, ну, фактично я був останньою людиною, яка перебувала разом з нею, поки вона була живою, хоч вона і була без свідомості, то я вважаю, що потрібно було зв'язатися з близькими людьми Світлани, бо для близьких важливо, щоб вони могли знати про те, як саме то відбулося, і щоб вони, ну, я вважаю, за необхідне було їм повідомити про те, що безпосередньо після прильоту і до кінця вона перебувала без свідомості, відповідно, вона не відчувала тих фізичних страждань, які люди відчувають під час, ну, в таких ситуаціях, скажімо так. Тому та прийняв рішення, що необхідно знайти близьких рідних Світлани та повідомити їм ту інформацію. А як ви починали шукати рідних, і ось вже коли зв'язалися, що вони потім вам сказали? Та що вони сказали? Задавали питання, як то все відбулося, ну, розповідав так в загальному, ну, але основне повідомив те, що я хотів повідомити, так, що фізичних страждань вона не отримувала і що вона була весь час без свідомості. І, відповідно, подруга Світлани, з якою я спілкувався, ну, то я їй ту інформацію надав. Як там вже вона на то відреагувала, ну, тобто, їй було важливо то почути. Сам Антон опинився в Охмадиті випадково. Чоловік працює у патрульній поліції 7-й рік, нині на посаді начальника сектору рекрутного управління патрульної поліції у Києві. 8 липня у чоловіка був вихідний, і за компанію з друзями він вирішив вперше здати кров. Для цього обрали дитячу поліклініку. У мене, виходить, було з суботи на неділю було добове чергування, і в понеділок у мене був офіційний вихідний день. Ну і плюс у випадку здачі крові, то теж вихідний день надається. Тобто це був мій вихідний день, я, так, скажімо так, в приватному порядку в вихідний день приїхав здавати кров. Знайомий друг, який здає кров на постійній основі, він мені запропонував, ми ще домовлялися десь, можливо, за тиждень до того раніше, то він каже, що буду їхати здавати в дитячу поліклініку. Я думаю, ну, загалом, думаю, дуже гарно поїхати в дитячу поліклініку, перший раз здати кров. Бо колись у мене була ще одна спроба, але тоді щось, я чи то хворів, чи щось таке, то не здав. А цей раз приїхало все добре. Ну, наскільки то можна так казати. Саме в момент, коли стався вибух, Антона від'єднали від апарату для забору крові. Те, що донори не постраждали, диво, кажуть медики. Їх врятувало від уламків швидше за все подвійне скло. Ну, та, загалом ми знаходилися в цьому приміщенні, приміщенні, де ми здавали кров. Приїхали відранку, поки здали всі аналізи, все зробили необхідне для донації, пройшла процедура донації.
все успішно, встигли здати кров. І пару хвилин чекаючи, поки відпочить, скажімо так, після процедури, та, рекомендували медперсонал, то вже встаючи з крісла, безпосередньо відчули вибух, ударну хвилю, та, і це все сталося. Десь це було орієнтовно десь 10:40, десь такий час. А це ви з колегами приїхали здавати кров чи сам? Ні, я був сам, але з друзями. А багато донорів було ось тут, коли... Якщо я не помиляюсь, у нас було троє чи четверо, десь так. А ось лікар казав, що могло і донорів теж посікти склом, тобто там тут подвійне скло вас врятувало від уламків? Не готов вам сказати, що нас врятувало від уламків, але на той час видимих пошкоджень ні у донорів, ні у медперсоналу не було виявлено. Можливо, пізніше вже виявлялося, але ні безпосередньо після удару, то травм видимих не було. Було чути десь далеко перші вибухи. Ніхто навіть уявлення не мав, що буде влучання в дитячу лікарню. Тобто, ні, взагалі не було розуміння, що таке може відбутися. Поки інших донорів евакуювали, Антон вирішив бігти до епіцентру вибуху, хоча після здачі крові медики рекомендують відпочивати. Каже, враховуючи, що працює у поліції, як і інші небайдужі, не міг залишитися осторонь. Хоча зізнається, що у такій ситуації сам вперше, але часу на роздуми не було. А досвід роботи у поліції дозволив діяти чітко і без паніки. Собі вже прийняв рішення, що необхідно виходити на вулицю, дивитися, оцінювати обстановку, ну і загалом може діяти по ситуації. Було взагалі зрозуміло, та, що це удар був саме по поліклініці. Але вже вийшовши з приміщення, та, помітили, що великий стовп диму та в сусідньому корпусі. Ну і відповідно прийняв рішення направитись туди, аби дивитися, яка взагалі ситуація, оцінювати обстановку і, можливо, ну, починати надавати допомогу, кому то буде потрібно. Так? Так як я загалом лишився цілий, неушкоджений, то саме таке рішення прийнято було. Вже після того, як Світлану забрали медики, патрульний приєднався до інших розбирати завали, адже була інформація, що там ще можуть бути люди. Те, що відбувалося далі, розповідає Антон, вразило його. Приїхали, коли лікарі швидкої, то я вже спустився з другого поверху і, скажімо, перемістився до тут ближче до епіцентру подій, де безпосередньо були завали, і ми почали вже з усіма людьми надавати допомогу, розбирати ті завали, максимум розгрібати, аби прочищати, скажімо так, шлях до підвального приміщення, бо була інформація, що в підвальному приміщенні перебувають люди. Тому ми просто разом з усіма людьми почали розгрібати той завал. Скажу, що це вперше мене вразила згуртованість українців, але ну, вкотре це було, скажімо, підтверджено, так? Бо під час уже розбору завалів, допомагаючи рятувальникам, цивільні особи, серед цивільних осіб були люди на милицях, були люди з гіпсом, був чоловік з протезом. Ну, тобто люди, незважаючи на якісь обставини, які б їм перешкоджали, скажімо так, в звичайних умовах щось робити, вони допомагали, максимально були задіяні. Тобто згуртованість українців, вона варта. Здача крові і навантаження та взагалі розуміння того, що сталося, зізнається Антон, далося взнаки пізніше. Але відтепер планує бути донором на постійній основі. Хіба вже, звісно, що остаточне усвідомлення подій вже прийшло десь, напевно, ввечері. Бо поки тут все воно не відчулося, втрата 450 мл крові, працювали, а от уже потрапивши додому. Чи плануєте далі бути донором крові? Так, звичайно, планую. Бо після тої ситуації, яка склалася, ну, я рахую, що донорство то є вже обов'язком. Ну, а поки у лікарні триває ліквідація наслідків і роботи ще багато. Ми всі з вами бачили ті кадри, коли сотні українців долучалися до розбору завалів. Шаленими темпами зібрали 300 мільйонів гривень на відновлення Охматдиту, але потреба допомагати залишається. Вона не лише матеріальна,
Волонтерам потрібні ваші вільні руки. Наразі ці дні ми займаємося тим, що ми прибираємо будівельні відходи, прибираємо територію, прибираємо кімнати, тобто це фактично прибиральні ліквідаційні роботи, вони продовжуються. І наразі виникають дуже часто оперативні потреби, і ми дуже-дуже потребуємо допомоги. Не тільки на цій локації, зараз одночасно працюють 5 локацій по Києву, і на кожну з них потрібна допомога. Тому, якщо хтось має змогу допомогти якось ресурсно або людьми, прохання телефонувати мені на номер 097-693-48-59 або написати в будь-який менеджер, та чим ви можете допомогти, ми будемо дуже-дуже вдячні, бо це зараз дуже нагальна потреба. Як від людського ресурсу потрібно хоча б, ну, навіть просто руки, які можуть щось робити, от, але дуже велике прохання до людей, які йдуть розбирати завали, це бути постійно в штанах, тобто не йти на локації в шортах, тому що це небезпечно. І ми волонтерів дуже до цього закликаємо. І брати з собою головні убори, брати собі рукавички, брати, якщо є можливість. Якщо ні, то намагаємося забезпечувати по можливості. Зараз працюємо за принципом зателефонуйте, будь ласка, і скажіть, які потреби. І ми називаємо потреби, і хто що може брати. Тобто ми працюємо зараз за таким принципом. А з котрої до котрої працюють волонтери? Там? Волонтери зараз працюють цілодобово по ліквідації наслідків. Безпосередньо Охмадит працює зараз тільки в день по прибиранням, але вночі ми продовжуємо допомагати тим рятувальникам, які продовжують свою роботу. На інших же локаціях волонтери зараз працюють цілодобово, і ми намагаємося вводити по максимуму зміни, щоб їх трохи розвантажити, щоб люди спали, і в нас не було трагедій. 8 липня стало ще одним трагічним днем для України. Знову постраждали та загинули цивільні люди не лише у Києві, але й в інших містах. Поки світ боїться ескалації, Росія продовжує вбивати українців. Команда TSN.ua щиро співчуває тим, хто втратив близьких і рідних у цій війні, і бажає якнайшвидшого відновлення всім постраждалим. Ми віримо, що рано чи пізно Росія відповість за кожен злочин на нашій землі. Ну а ви поки підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски новин.